Ось цей каналізаційний люк на вулиці Ілони Зрині біля автозаправочної станції вже кілька років без кришки дошкуляє мукачівцям. Я маю претензію до цієї ями. Кришки нема вже пару років, десь 4-5 років нема кришки. Тут мусором забито постійно, каналізація все забиває, вода стоїть зверху. І нікому до цього діла ніякого не є. Все, тут і дитина пройшла, десь 2 роки тому впала дитина. Ну, яма повністю забита мусором. Незважаючи, що поряд смітник та кілька баків, люди продовжують скидати непотріб у каналізаційний люк. Це далеко не поодинокий випадок крадіжок кришок з люків у Мукачеві. Там була решетка, мабуть, украли. Там живе маняк, між прочим. Ну так от, цігани ходять тут, все зривають. Підтвердив факти викрадення люків по місту і очільник Мукачеводоканалу. Частилися випадки крадіжки люків, але є позитивні здвиги. Два тижні тому було викрадено 2 люки в районі вулиці Санка, і по гарячим слідам поліцією було знайдено викрадача і відкрита кримінальна справа. Люки повернуті водоканалу, встановлені на місці. По сьогоднішньому випадку, то, що було по вулиці Ілони Зріні, коло заправки ВОК, спеціалістами водоканалу було обстежено цей люк. Виявилося, що це люк зв'язківців Укртелекому. Справді, після звернення очільник міськводоканалу вияснив, хто відповідає за каналізаційний люк, і буквально за кілька годин небезпека усунута. Люк накритий. Варто сподіватися, і надалі співпраця ЗМІ та місцевих обслуговуючих організацій буде такою ж результативною.